Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про те, чи вдасться розвиватися українській культурі відповідно до бюджету 2013 року. Гість нашої студії – народний депутат України Володимир Яворівський. Вітаю вас, Володимир Олександрович. Отже, відповідно до бюджету, який мають проголосувати вже в четвер, на культуру, так би мовити, небагато відкладають. Насправді, яка ситуація? Роз'ясніть. З чим ви погоджуєтеся, з чим ні, саме в бюджеті? Культура – це субстанція дуже делікатна і, на превеликий жаль, беззахисна. Через те, маючи загалом некультурну владу, яка на самих верхах може переплутати, хто чий письменник, хто поет, хто прозаїк там, і тому подібне, а з іншого боку, хто не володіє державною мовою, вимагати від цих людей якогось нормального ставлення до культури, це було би зухвальство. Я почав, може, з дуже гострої ноти, але я повністю перебуваю під настроєм, перечитавши і вивчивши розділ, який присвячений культурі, як голова Комітету з питань культури і духовності, і я вже радився із своїми колегами, і сьогодні, до речі, ми зберемося востаннє, але зберемося ще раз для того, щоб обговорити саме ці позиції. Хоч ми вже підготували всі ті документи, і вони вже погоджені, фактично, ми глибоко незадоволені, ми розчаровані тими коштами, жалюгідними, які виділені сьогодні на культуру. Це, я нагадаю, під час інфляції, під час реактивного росту цін, коли все дорожчає буквально на очах, і коли залишаються незахищеними і статті культурних працівників, бібліотекарів, багатьох працівників будинків культури, акторів, членів творчих спілок і тому подібне, які фактично, ну, викидаються на цей берег страшної реальності, яку ми на сьогоднішній день маємо. Ви можете назвати тепер суму, вже скільки виділено? Виділено десь 2,5 мільярди, але це страшний мізер для такої держави, як Україна, для держави таких масштабів. Для держави, яка має унікальні історичні пам'ятки, яка має багато театрів, тобто база культурна, яка дісталася нам із минулого і яка якось утрималася цих 20 років, на сьогодні, на превеликий жаль, просто перебуває на грані зникнення. Давайте тепер перейдемо, пані Світлана, перейдемо до конкретики. Ну, ось такі вбивчі буквально факти, цифри. Із 103 мільйонів, які були заплановані минулого року на розвиток, бо це дуже важливо, на розвиток. Одна справа – зберегти культуру. Це теж, до речі, дуже важливо. Бодай зберегти, якщо ми вже не надіємося, але звести буквально до 103, до 36 – це убожство. Це те, коли ми культуру фактично пускаємо із торбами. Вона жодного розвитку фактично мати не буде, тому що це така мізерна сума, з якої культура просто вижити не може. Але, ви знаєте, я хотів би звернути увагу людей, які нас дивляться зараз, звернути увагу на те, як розподіляються ці кошти. Да, цікаво. Здавалося, маючи таку мізерію цих грошей, маючи її, здавалося, потрібно над кожною копійкою буквально тремтіти, подумати, що нам потрібно вкласти в першу чергу, що нам потрібно зберегти. Те, що завтра вже, скажімо, у бюджеті 2014 року, його вже або не буде, або воно вже буде наполовину там, чи на більшу частину воно буде втрачено. То як розподіляються? Через те, ось як розподіляються. Скільки ми вже разів не говорили, знову раптом, у цій сумі жалюгідній, яка відведена для розвитку, виділяється окремим рядком програма, яку веде вже кілька років, веде співаючий ректор Поплавський. Його виділяють в абсолютно окремий рядок. Вона це при тому, в бюджеті закладена? Вона закладена в бюджеті. Це при тому, це його програма «Крок до зірок». Вона, звичайно, ніхто не каже, що вона не потрібна, це було б невірно. Ну, так, це теж але, розвиток. Але ви розумієте, коли раптом скидають гамузом в один казан 7, 8, 9, 10 напрямків культури і не виділяються окремим рядком, а є оця загальна якась сума, це вже перший крок до корупції. Я це кажу, тому що йдеться про ручне управління. Що міністерство захоче видати, тобто все залишається в руках чиновників.
Ми домагалися, і, звичайно, будемо домагатися, і зараз, хоч це абсолютно нічого не дасть, я переконаний, рука Чечетова спрацює, і на цьому може все закінчитися. Але, скажімо, ми просили, буквально конкретика має бути, конкретно, скажімо, на творчі спілки має бути тето, на просвіту має бути тето, на, скажімо, там, на таку-то програму, на кожен вуз, до речі, треба було би навіть, які належать до Міністерства культури, виділити окремою суму. Все це скидається в один казан, для того, щоб потім вручну чиновник за якийсь хабарець чи за якісь добрі стосунки, кумівство і таке інше. Скажімо, Академії мистецтв буде виділена така-то сума, а Поплавському знову буде, бо пан Михайло вміє походити по кабінетах, занести, скажімо, свою кропиву, там і таке інше в таких пакетиках. Я це знаю, бо до комітету приходили так само. А якщо конкретніше, то куди виділяти, скільки грошей зараз доцільно для розвитку? Який напрямок більше потребує? Скажу вам таке. Ну, ось є Десятинна церква. Унікальна пам'ятка, яку має Україна, якою не може похвалитися фактично жодна європейська країна такої давньої, такої, хай залишилися її рештки, хай залишилися тільки її фундаменти, але уявімо собі, що це перша була кам'яна споруда на Київській Русі, яка була тут зроблена. Ми прекрасно знаємо і ми домагалися, що нічого будувати на ній не можна. Унікальними є самі фундаменти. Якщо там щось із, даруйте мені, з пап'є-маше, щось там, значить, виліпити, це вже буде, автентика буде втрачена відразу. Що робиться? Вже засипані повністю ці всі фундаменти і таке інше. І раптом, ні з того, ні з цього, з якого дива можна легко догадатися, виділяється 40 мільйонів для нібито консервації, музеїфікації оцих фундаментів. Тобто з бюджету. Чи вже з 2013? 2013 року виділяється 30 мільйонів. Для чого? Це робиться для того, щоб там щось будувати. Через те, просто на наших очах відбувається не просто охорона культури, а, даруйте мені, антикультурні, агресивні акції із боку уряду. Ну, вони постійно відбувалися, і постійно опозиція, і безумовно, і в Комітеті культури теж проти цього виступали. Але чи вас чують там, чи дослухаються? Не чує ніхто. Це та влада, яка обіцяла почути кожного, але не чують комітету. А це один із органів Верховної Ради, який має великі контрольні функції. От. Але ніхто нас не чує, не хоче чути. Я не прийшов поплакатися в цю студію. Я просто хотів би нагадати нашим виборцям в першу чергу, що ми маємо справу, на превеликий жаль, із глухонімою владою, яка не чує нікого, ні люду свого, ні навіть народних депутатів. Може, до них треба по-іншому якийсь підхід? Запропонуйте, що, який підхід? Не давайте. Знаю, ви політика. От ви мені запропонуйте, і я використаю, потім вам розкажу, що цей ваш підхід абсолютно нічого не дав. Я це вам наперед скажу. Ну, кожного року ми приймаємо бюджет одне і те саме, всі незадоволені, кожен комітет відстоює свою думку, обстоює свої бачення. Але чомусь кожного року одне і те ж саме. Я не обстоюю, скажімо, якусь егоїстичну позицію комітету. Я обстоюю українську культуру, яка сьогодні перебуває в жалюгідній ситуації. І, на превеликий жаль, навіть на 2013 рік жодної перспективи для розвитку української культури не залишено. Ну, я вже не кажу, хоча б для підтримки щось є якісь шанси? Ну, якісь шанси. Ну, звичайно, якісь копійки є. Але от скажу про таке. Минулого року було виділено десь у межах 15 мільйонів на підтримку національних спілок. Є різні думки. Треба їх підтримувати, не треба їх підтримувати, але поки вони перебувають в жалюгідній абсолютно ситуації, і хоча б на заробітну плату там апарату, хоча б на проведення якихось елементарних заходів, такі кошти мають виділятися. Було виділено десь біля 15 мільйонів. У цьому році для всіх творчих спілок національних, їх 10, плюс просвіта 11, виділено всього-навсього 5 мільйонів. От вам конкретний приклад, з 15 до 5. Тобто це буде на кожну спілку виділена жалюгідна сума, десь там 700, може 800 гривень. І то спілки не розписані, а теж те, про що я казав, все скинуто гамузом. І хочу ще не пропустити ще про одне. Україна пам'ятає, як під час прийняття цього злочинного, я в цьому не сумніваюся, закону щодо мов в Україні, коли президент оголосив про те, що ми виділимо окремим рядком суму, виділену на розвиток української мови. Пане президенте, ви забули? Ви про це сказали публічно. Ніде цього рядка і близько немає. Виділена жалюгідна сума, знову ж таки, скинуто в один цей казан, в один кіш скинуто і робота із
діаспорою українською, а подивіться, якої підтримки потребує Придністров'я те саме, куди ми повинні дати, бодай, підручники українські, щоб діти мали, там вже є українські школи. Я вже не кажу про західну діаспору, але діаспору в Росії, яка потребує нашої підтримки, бо немає жодної газети української в Росії, немає жодної державної української школи, це мала би зробити українська влада. Фактично це все скинуто в жалюгідну суму. Там, якщо не помиляюся, здається, 5 чи 6 мільйонів всього-навсього. На весь оцей величезний комплекс роботи. Хіба таке ставлення може бути до... А внесення поправок, воно може якось змінити цю ситуацію? Ви можете вплинути ще під час формування самого закону? Пані Світлана, це дуже цікаве запитання, і я хочу такий... провести такий маленький експеримент. Якщо можна, я вас запрошую, якщо ви не зможете, я вам зателефоную, щоб ви послухали і подивилися, куди, коли буде прийматися бюджет, і чи буде така можливість. Ми зараз, сьогодні ми подамо до бюджетного комітету всі наші пропозиції. Принаймні, бодай, перерозподілу цих сум. Ну, не потрібно таку суму виділяти на десятинну церкву для того, щоб то, там точно буде щось нове абсолютно будуватися, а після цього нам скажуть, ну, що ви можемо зробити? Вже ж збудовано, валити ж ми вже не будемо. Часто я вас запрошую, щоб ви приглянули, і ви відповісте на це питання мені. Добре? Але ж ви експерт, я вас запитую в студії. Я вам кажу, ніхто цього чути не буде. Я сьогодні кажу, ми зробимо все згідно регламенту. Подамо в бюджетний комітет наші пропозиції, прийняті на засіданні комітету. Вони будуть прийняті буквально через годину, вони вже готові. Я вже всіх обдзвонив членів комітету. Всі, але до четверга нічого не зміниться. До четверга я не знаю, а раптом я змушений буду вибачатися, то я готовий до цього. Якщо раптом нас почують, ще? Якщо нас почують то і справді поміняють, але я переконаний, що Чечетов в нас не почує, бо їм де зайнятий зовсім іншим. Якщо говорити про Верховну Раду вже сьомого скликання, адже будуть переглядати бюджет, це ні для кого не секрет. Там вже буде легше якось впливати з огляду на ще нові сили опозиційні, можливо. Я маю надію, звичайно, що я маю надію на це, через те я все-таки з оптимізмом дивлюся вперед про те, що ми все-таки принаймні зупинимо якісь корупційні схеми. У нас є такий інститут, називається підвищення кваліфікації працівників культури. Чим він займається? Я голова комітету вже дві каденції, я не можу пояснити. І до мене голови комітетів пояснити не могли, чим займається цей інститут, який пожирає величезні гроші. Спілка письменників чим займається? Письменники пишуть книжки, це найголовніше. Але ж вони можуть писати без видатків. Вони не можуть писати без видатків, тому що якусь книжку все-таки треба видати, Шевченка все-таки треба видавати за рахунок держави, а не бігати збирати гроші. Пані Світлана, ну так не можна ставити. Я хочу просто зрозуміти. А потім це жалюгідні копійки, які йдуть. Я вже вам сказав, це 600-700 тисяч на проведення Шевченків свят. Я був головою Національної спілки письменників, дуже добре знаю ці жалюгідні кошти, це зледарювання, яке там є у спілці. Не завидую Богому. А в цьому бюджеті 2013 рік теж прописані відзначення різних дат, пам'ятних дат, святкування, дні народження? Нічого не прописано. Це все скинуто. Але це має бути. В один. Я вам, оскільки ви поставили дуже гостре запитання, самі, мабуть, не знаючи, наскільки воно гостре, я вам скажу, ви знаєте, скільки було прийнято в цьому році, в цій каденції було прийнято постанов про відзначення видатних тому людей, видатних ювілеїв. Я мушу вам сказати, що на мій запит до уряду, дайте мені, будь ласка, комітету, не мені, а комітету, пояснення, скільки було утворено державних комісій по відзначенню того чи іншого ювілею. І дайте мені звіт, скільки коштів потрачено на проведення цих ювілеїв. Я не отримав жоднісінької відповіді, а вам можу сказати, фактично жодної комісії, про що було вказано в проєкті постанови, створити урядову комісію по проведенню там, значить, там і такого-то ювілею, зробити там те-то. Нічого фактично не виконано. Ну, можливо, після нашої сьогоднішньої зустрічі нас все-таки почують, вас почують. Дай Боже. Дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був Володимир Яворівський, народний депутат України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.